Ділитися досвідом та спілкуватися відтепер кандидати на всиновлення дітей можуть у окремому просторі. В Ужгороді запрацював відділ підтримки та популяризації сімейних форм виховання. Для більш ефективної роботи у Закарпатському центрі соціальних служб виділили окреме приміщення. Це 309 кабінет по вулиці Гойди, 8. Комунікувати надалі між собою, тому що за час навчання вони дуже здружуються, вони стають такою одною командою і в них дуже хороша взаємодія, комунікація. І потенційно для тих кандидатів, які би хотіли взяти сім'ю, дитину в родину, але в них є певні острахи, застороги, якісь такі проблемні моменти, якісь такі питання, на які вони не можуть відповісти. І от така взаємодія, комунікація між одними і іншими кандидатами, вона би дала, як на наш погляд, дуже хороший результат. Приміщення умовно поділили на дві частини. Одна для дорослих, друга для дітей. Залучили до роботи психологів та інших фахівців для вирішення їхніх проблем та підтримки. Послуга нова. Потребує розвитку. Наш відділ створений для того, щоб люди, які бажають стати патронатними вихователями, усиновлювачами, опікунами або створити дитячий будинок сімейного типу, мали змогу отримати підтримку, поспілкуватися вже з тими родинами, які мають дітей в родині, та отримати консультацію від наших фахівців. Охочих на всиновлення дітей доволі багато. Наразі на Закарпатті функціонує 3 патронатні сім'ї. Розпочали ми свою роботу наприкінці червня 2022 року, і за цей період у нас вже 5-й випадок. Уже з нашої сім'ї було 7 випускників, я їх так називаю. Ці дітки наші пішли у родини, що ми дуже радуємося цьому. У сім'ях така була ситуація, що дітки пішли на усиновлення. Зараз у нас один хлопчик, і наразі на протязі тижня ми ще будемо забирати 2 дівчаток, 2 сестрички, так що буде в нас 3 діток. Задаюся цим питанням, що чому більше людей не бере таких діток? Їм нічого не потрібно, любов, обігріти їх і вся радість для цієї дитини. А ми дуже радуємося, що можемо надати таку послугу патронату. Отож, склали графік для родин, які ближче до Ужгорода, до віддалених їздитимуть самі, адже сім'я – найкращий варіант для дитини, і кожне маля заслуговує мати родину.